Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене. Тепер я твій, яка велика є любов Христа. Царство Небесне. От ми всі прийшли, і більшості з нас є здорові люди фізично, тому що ми своїми ногами прийшли. Але знаєте, коли зайти десь в лікарню, глянути, як багато людей вони просто томляться, тому що в їхньому тілі є вада, і знаєте, дуже велика скорбота таких людей. І можливо, наших рідних і близьких, яких ми знаємо, дуже важко буває порою в житті. І коли ми йдемо по цій життєвій дорозі, то наша віра, вона випробовується. Кожного з нас Бог тіло випробує, наскільки ми довіряємо нашому Богу. І знаєте, що каже Біблія, що каже Христос? Прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, і я вам дам спокій. Коли нам важко, коли нам трудно в житті, Ісус каже, прийди до мене, і я тобі дам спокій. Я тобі дам мир, я заспокою тебе, тому що тільки в ньому наша душа може успокоїтися. В цих життєвих турботах і скорботах, коли станеш просто на коліна перед Богом, наше серце просто забуває про все. І так легко на душі, тому що Бог каже, я твій батько, і я тобі поможу сину і дочку. Слухаємо сукну пісню. Thank you.
Голий душею я в житті томлюся, тоді схилюсь тихенько і молюся, коли душа тягар знести не може, тоді в журбі почуй мене, мій Боже, лиш ти один даєш душі спокій. Всі мрії серця, Боже, знаєш ти, і ту хвалу, що я несу тобі, дай зберегти навіки назавжди. Прошу я сили, дай мені, Ісусе, познаєш ти, як щиро я молюся, і ту сльозу журби рахує небо. Я знаю, вірним на землі страждати треба, лиш ти один даєш душі спокій. Всі мрії серця, Боже, знаєш ти, і ту хвалу, що я несу тобі, дай зберегти навіки назавжди. Тоді я чую в грудях моїх стукіт, він моє серце взяв у свої руки, знаходжу спокій, відчуваю силу, проходжу страху і плачу долину, лиш ти один даєш душі спокій, всі мрії серця. Боже, знаєш ти, і ту хвалу, що я несу тобі, дай зберегти навіки назавжди. Лиш ти один даєш душі спокій, всі мрії серця, Боже, знаєш ти, і ту хвалу, що я несу тобі, дай зберегти навіки назавжди.